дуже великий багажник. Ми їдемо відпочити. Ми приїхали із села Машів. Наш тато загинув в Сенмі. І от нам така нагода випала поїхати відпочити. Вирішили поїхати вже донечці 4 рочки, внучці моїй 4 рочки. Ну, надіємося, що нам буде весело, добре. Вона весь час мечтає побачити велетня в горах. Казала, там така є велика печера і там живуть велетні. От ми поїдемо, а вдруг побачимо. Ми хочемо цією поїздкою повернути до життя жінок, які втратили на війні своїх чоловіків, своїх синів, своїх зятів, для того, щоб ці люди продовжували жити, для того, щоб їм хотілося жити, для того, щоб їм хотілося насолоджуватися життям. Багато із них вперше будуть в Карпатах, багато із них вперше будуть в санаторіях. Ми хочемо хоча б на короткий термін створити для них комфортні умови життя, щоб вони подивилися на нашу прекрасну країну, широко відкрили очі, щоб їм захотілося жити в цій країні, і щоб вони знали, що подвиг, який здійснили їхні найрідніші люди, він не був даремний, а він був заради того, щоб насолоджуватися прекрасною країною, де є гори, де є море. І щоб ця країна жила, їхні найрідніші люди полягли на цій війні.